Офіс уповноваженого з питань зниклих безвісти – це єдина структура, яка цим офіційно займається. Уряд вирішив ліквідувати. Про це повідомила юристка-волонтерка Олеся Трагнюк, яка зробила запит до профільного міністерства. Я, як громадянка України, звернулася із запитом про надання публічної інформації до Міністерства реінтеграції, на що отримала відповідь, в якій було мені надано, роз'яснення офіційного характеру, до яких було долучена і вся інформація, яка стосується передачі повноважень від Офісу уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин, передачі цих повноважень до фактично майже тієї ж самої посади в рамках Міністерства внутрішніх справ, тобто Національної поліції України. Олеся Трагнюк каже, отримала відповідь з обґрунтуванням основних змін, які передбачені у проєкті рішення уряду. Далі пряма мова. Єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, забезпечується його робота силами Міністерства внутрішніх справ України відповідності до положення розподіл повноважень такий певною мірою, тобто і Офіс, і Міністерство внутрішніх справ одночасно здійснюють роботу з реєстром. Це все перешкоджає виконанню уповноважень за працівниками секретаріату уповноважених осіб з питань зниклих безвісти, йому перешкоджає здійснювати ефективно свою роботу. Цей проєкт не потребує проведення публічних консультацій. Все решта мені, в принципі, як юристу знайому, там не порушує законодавство про корупцію і так далі, і так далі. Думки громадськості щодо передачі цих повноважень мене як пересічну громадянку, як людину, яка надає консультації таким особам, буду приєднуватися до загальнодержавної нашої такого руху, акції, громадських організацій. Зараз у нас якраз відбувається зустріч. Мова про захід, який стартував об 11:30 14 серпня в Києві за участі офлайн родичів безвісті зниклих військових та полонених, представників громадських організацій та ще сотня учасників онлайн. Буду наполягати на тому, щоб принаймні громадськість, а ми демократична держава, звернулася до Офісу президента, звернулася до прем'єр-міністра з питанням доцільності передачі повноважень від спеціально створеного Офісу уповноваженого до Міністерства внутрішніх справ, навіть якщо це буде та ж сама посада. Ще один аргумент, якщо ми відкриємо закон України про національну поліцію, ми побачимо таку велику кількість повноважень, з якою на сьогоднішній день органи поліції, вони ледве справляються. І передача їм ще додаткових повноважень, я думаю, що це створить додаткові навантаження на національну поліцію і, знову ж таки, не сприятиме, будемо говорити, такій уніфікованій роботі, пов'язаній із, по-перше, встановлення місця знаходження осіб, які зникли безвісти. По-друге, це пошуку, це координація роботи спеціальних пошукових груп. Це надзвичайно важка робота. Це одночасно і робота, яка пов'язана із збереженням тих самих тіл. Якщо ми говоримо про можливість залучення грошей з боку донорів, іноземних, не іноземних, то навряд чи іноземний донор буде надавати гранти Міністерству внутрішніх справ або навіть Служби безпеки України, це, а без цих коштів проводити пошукові роботи дуже-дуже важко. І я би ще хотіла звернути увагу на те, що робота була організована. І можна подивитися на велику кількість областей в Україні, де є спеціальні створені вже при адміністраціях офіси, де є координатори, і ця робота ведеться щоденно. Ця робота, яка ведеться на сьогоднішній день, можна сказати, професійно. На Закарпатті таку роботу проводить представниця уповноваженого з питань зниклих безвісти у краї Власта Рейпаші. Каже, за понад рік, а структуру створили у квітні минулого року, зроблено чимало. Допомога у пошуку, передача тіл, повернення полонених, співпраця з родинами та правоохоронними органами. Могли родин інформувати напряму.
По-друге, одна з великих проблем тим, що всі справи передаються на області, де сталася подія, де проходять бойові дії. Тобто справи переходять на підконтрольну Луганській, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях їхній поліції. Тобто родини контактувати вже не будуть мати змоги, тому що вони прийдуть до слідчих, а слідчий скаже, що ваша справа в Донецькій, Луганській чи Запорізькій області. Тобто родини не будуть мати прямого контакту з владою і не будуть інформовані. Власне, Рейпаші наголошує, місія уповноваженого мала також і гуманітарний напрям. Розподілені будуть на поліцію, на прокуратуру, на збройні сили. Гуманітарного такого шляху допомоги міжнародних фондів також не буде, тому що фонди міжнародні, вони співпрацюють із громадськими організаціями, можуть співпрацювати з міністерствами, а з такими як поліція, збройні сили, багатьом кому не було така можливість, тому що збройні сили є військові, багато громадських організацій не мають змоги допомагати та й не хочуть допомагати військовим напрямках. А так як у нас шлях був гуманітарний, тому вони тісно співпрацювали з представником тимчасово окупованих територій Олегом Котенко. Також представники уповноваженого контролювали осіб, які потрапляли у єдиний реєстр зниклих безвісти. Ми дуже проти, щоб туди попали колаборанти, сепаратисти, люди якісь за кошти. Тому ми дуже це контролювали, тому що ви розумієте, якщо внести любу людину в єдиний реєстр безвісти зниклих, дати родині цей витяг, тобто всі інші родичі не підпадають військовій мобілізації. Тому ми це дуже тісно контролювали. Також, якщо були якісь незрозумілі обставини чи якась похибка в єдиному реєстрі, ми також могли це коригувати щодо правильного витягу з єдиного реєстру безвісти зниклих осіб. Тобто, хто буде це контролювати і хто буде мати змоги вносити і що буде діятися в цьому напрямку, також нам буде невідомо. Після оприлюднення рішення щодо долі офісу запускається сама процедура ліквідації та передачі повноважень.